Він буває цейлонським, чорним, зеленим, квітковим тощо. Прохолодний день і навіть спеку мільйони людей починають свій ранок з цього напою. 15 грудня світ відзначає Міжнародний день чаю. Кажуть, чаювання – це не просто смачно, це приємна традиція, котра покращує настрій, зігріває і об'єднує людей в дружній розмові. Як зігріваються зимові днини та яким напоєм надають перевагу, ми запитали у балтян. А ви знаєте, що сьогодні Міжнародний день чаю? Не знала. А я вас вітаю з цим днем. Дякую, і вас вітаю. Чай – це не просто напіток, а це настрій, атмосфера. Приємно пити з приємними людьми. А з ким полюбляєте чаювати? Із бабушкою. У мене мама. Уже їй 91 рік, і ми з нею чаюємо. Но вона більш предпочитає чай пити з віточок. Вона запарює в каструльки собі, смородинки любить, з малинки, з вишнинки. От вона так всю життя спила, вона так і п'є. Ну, я п'ю такий магазині чаї купаю. Зелений чай, там багато вітамін. З чим полюбляєте пити чай? Просто чай чи, можливо, з якимось смаколиками? З печеньем. З пирогами. А не боїтесь за фігуру? Ні. Лімон додаю. Різні пірожні там. Бутерброди якісь. Пані Наталя працює в кав'ярні на автостанції. Розповідає, взимку побільшало охочих зігрітися найпопулярнішим напоєм. Найчастіше надають перевагу міцним чорним чаям. Хоча в асортименті є велике різноманіття і кави, і чаю. Здебільшого ними смакують в прикуску із солодкими тістечками, булками чи піцею. Відвідувачі додають, забігають не тільки смачно перекусити, але й поспілкуватися з друзями чи партнерами. Адже саме чай допомагає вирішити будь-які справи. Люди полюбляють пити чай, особливо зранку. Він гаряченький, запашний, з чимось солоденьким або просто з випічкою ситною. Тому чай, да, дійсно, в нас є різний. Є зелений, чорний, є фруктові чаї, дуже ароматні, запашні. Тому і вас запрошую до чаю. Біжимо з кумою на базар, дітям по подаруночки на Святого Миколая. На дворі дуже сиро, холодно. Вирішили зайти на чашечку чаю. Своєю кумою завжди так проводимо вільний час, випиваємо чайок, печенюшки, розмовляємо по душам. Вирішили випити по чашечці, зігрітися. Також вирішила зігріти своє маленьке чудо. За чашечкою чаю можна вирішити будь-яку проблему. Можна порозмовляти по душам, помріяти. Чай чи кава? Це кофе. Ну, вже чай я пив. Ну, пив я вже, коротше, з утра я вже пив. Чай. Щиро вітаю, балтян, з ним чаю. Пийте на здоров'я.